Перед початком школи безпеки 200 учнів майже з усіх областей України вишуковуються для урочистого відкриття табору. І вже за кілька хвилин у тренувальній будівлі, що поруч, гримить вибух. За легендою, там є поранені люди, які потребують допомоги. На порятунок кидаються дорослі і юні рятувальники. Ми піднялися на висотку по Кружмарту і швидко оказали першу медичну допомогу і транспортували вниз. Нас цього навчають у школах безпеки, це йде керівники наші навчають, тренера. Ну, як ми приїжджаємо, наприклад, на змагання, у нас є багато друзів, які також можуть навчити нас. Це різні команди, різні люди з різних команд. Ми один одного беремо всякий досвід. В той же час учасники школи безпеки вдосконалюють свою домедичну допомогу. Валерії з Рівненщини це так сподобалося, що вона вирішила стати рятувальницею. Мене привели до цього мої однокласники. Вони раніше займалися цим і сказали, ходи попробуєш. Я прийшла. Я була спочатку в ролі потерпілої, вони надали мені домедичну допомогу, потім я попробувала. Мені сподобалось, я знайшла багато друзів і якось запало в душу так. Та крім альпіністських прийомів і домедичної допомоги, учасники школи безпеки вивчають й інші особливості роботи рятувальника. Маємо на меті навчити дітей поводитися в надзвичайних ситуаціях, в різних екстремальних ситуаціях природного техногенного характеру, в умовах пожежі, на водній акваторії. В житті трапляється дуже багато ситуацій, з яких можна вийти вміючи, знаючи. Важливість шкіл безпеки відзначають і професійні рятувальники. Кажуть, навчені діти можуть стати у нагоді у складних ситуаціях і навіть допомогти врятувати життя. Побачивши, як вони вміють діяти в тих екстремальних умовах, надавати першу медичну допомогу, такий висновок, що це для нашого суспільства такі маленькі ангели-охоронці. Якщо тобі стане погано і поруч буде дитина, яка пройшла вишки в школі безпеки, шанси на порятунок значно зростають. Відкрити секцію школи безпеки можуть у будь-якому навчальному закладі. Для цього потрібно зв'язатися з представниками руху, наприклад, у Фейсбуці. Опісля вам нададуть усю необхідну методичну і практичну допомогу. Таких осередків на Львівщині вже 35. Богдан Опока, Юрій Кутуз, 24 канал.